вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час, які сталися в місті та області. Я Наталя Забазнова і до новин. У Миколаєві суд заарештував на 2 місяці без права внесення застави 32-річного військовослужбовця, який підозрюється у вбивстві. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 23 вересня. Чоловіка підозрюють у вбивстві своєї 31-річної співмешканки, яку мати знайшла мертвою у ванній кімнаті 25 липня. Також у Миколаєві суд заарештував без права внесення застави до 22 вересня місцевого жителя, який ножем поранив 2 хлопців на вулиці Соборній. Прокурор у судовому засіданні клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підтримав. Він вказав на ризик можливості підозрюваного ховатися від слідства. Нагадаємо, 24 липня у Миколаєві у центрі міста сталася бійка із застосуванням холодної зброї. До лікарні швидкої медичної допомоги привезли 2 18-річних хлопців з ножовими пораненнями. У одного виявили ушкодження легенів, у іншого – серця. Зараз хлопці залишаються у лікарні. І до інших подій. Вчора о 21-й годині у селищі міського типу Березнегувата вбило струмом місцевого жителя, 15-річного юнака. Він переліз через 2-метровий паркан електричної підстанції, аби продемонструвати своїм друзям, як діє електромагнітне поле. Вони пустували поруч, він переліз через паркан, показував своїм друзям про те, як піднімається дибке волосся, коли він підходить у електромагнітне поле. Але вже за мить стало не смішно ані йому, ані його друзям, тому що хлопчика вдарило струмом напругою у 35 тисяч вольт. Він загинув на місці події, після чого його друзі побігли додому, аби батькам розповісти про те, що сталося. Вже батьки викликали поліцейських і медичну допомогу. Наразі, як того передбачає в подібних випадках процедура, порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», ведеться слідство, але правоохоронці наголошують та звертаються до батьків з тим, щоб пояснювали дітям засоби безпеки і як себе поводити, і що може загрожувати їхньому життю і здоров'ю, тим паче зараз у період канікул, щоб звертали увагу і на підлітків, і намагалися протидіяти таким пустощам, які загрожують їхньому життю. Зараз в Одесі суд розглядає апеляцію 2 депутатів міської ради Ростислава Філевського і Сергія Сакова щодо відновлення на посаді мера Миколаєва Олександра Сінкевича. На попередньому засіданні 20 липня розгляд справи призупинилося через заяву Сергія Сакова про відвід колегії суддів. Колегія суддів клопотання про відвід відхилила. Також судді заявили про те, що самі звернуться із заявою до правоохоронних органів за змістом представленого Сергієм Ісаковим клопотання за ознаками протиправного втручання у здійснення правосуддя. Адвокати Сінкевича називали такі дії спробами затягнути процес, зазначивши, що весь цей час так і не отримали від апелянтів, у чому саме були порушені їхні права за рішенням суду першої інстанції. Нагадаємо, 16 березня суддя Черенкова задовольнила позов Олександра Сінкевича до Миколаївської міськради про скасування рішення про припинення його повноважень. У Миколаєві на півострові Аляуди учасники всеукраїнського потягу єднання «Труханівська Січ» долали смугу перешкод морського піхотинця. Такий захід організували вперше. Учасників потягу єднання прибуло до Миколаєва 52. Це хлопці та дівчата різного віку та з різних міст України. Загалом його учасники мають проїхати 15 містами України. Миколаїв передостанній. Цей потяг у нас, він, здається, найдовший за всю історію. Це 13-й потяг, потяг визвольних змагань. Розбили табір на півострові, який територія якого використовується зараз підрозділом для місця постійної дислокації. Молоді надали можливість під наглядом досвідчених інструкторів на собі відчути складнощі, з якими зустрічаються морпіхи, коли здобувають право носити берет кольору морської хвилі. До учасників потягу єднання приєдналися і миколаївські вихованці військово-патріотичних гуртків. Перше завдання – десантування човна. На кожному борту буде по 5 людей. Вони сядуть по бойовому і прослідують до самої зони висадки. В зоні висадки підійдуть 2 лодки, і вони будуть, ми їх розповіли їм, як висаджується морська піхота, і вони будуть висаджуватися, займати там оборону.
Супроводжують учасників бійці 1-го окремого феодосійського батальйону морської піхоти. Після десантування на воду відбувся контакт з умовним противником. На даному часті відпрацьовувався контакт з противником. На даній ділянці відпрацьовується контакт із противником і підйом по канату на височину. Після відпрацювання контакту група перегрупується, спускається вниз, займає оборону і продовжує свій рух. Через дорогу ползаємо, ползаємо через дорогу. Швидше, швидше! Переміщуючись до місця призначення, група потрапила під обстріл снайпера. Долання смуги перешкод супроводжується психологічним тиском. Це найважливіша складова випробувань, пояснюють морські піхотинці. Переміщення відбувається усіма можливими способами, окрім пішої ходьби. На одній з локацій відбулося ознайомлення зі зброєю. Далі. Викинули шомпол. Не крути, шомпол знімай. І ось демоверсію смуги морського піхотинця подавали. Враження неймовірні, серйозно. Дуже цікаво було хоч маленьку частинку пережити того, що переживає в своїх тренуваннях морська піхота, да, під час клятви. Реально сильні хлопці і є на кого покластися. Дуже було цікаво. Найцікавіше було йти в смугу препятствий. Це було на тій стороні. Найважкіше було піднімати колеса нагору. Ось. Ну, а найлегше було їхати на катері. Запам'яталося все від того, як ми починали бігти, і до того, коли в нас обличчям окунули воду під час відтискань, потім присідання з балкою, потім як ми повзли по землі, шашки. Все запам'яталося і довго не забудеться. Ну, найскладніше, звичайно, долались психологічні полози, тому що якщо добра людина підготовлена фізично, а тут, в принципі, діти такі, ну, видно, що займаються фізичною підготовкою, але найскладніше – це психологічна полоса, тобі ж заставити себе, знайти в собі внутрішні сили, добігти до кінця. Всього у подоланні смуги морського піхотинця взяли участь 4 групи по 10 осіб. Тепер учасники потягу єднання відправляться на локацію на острів Джерелгач, який знаходиться на Херсонщині. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді і побачимось.